Вітаю тих, хто наразі «Справда» тут. До вашої уваги підсумки останні в цьому році суботи. Станом на 29 грудня доволі багато подій трапилося як в Україні, так і далеко за її межами. Про них і не тільки, дивіться впродовж 45 хвилин. Я Анастасія Литвин, почнемо з такого. Декларуйте вчасно. Управління запобігання корупції Нацполіції підбило підсумки своєї роботи за 2018 рік. Дружина Романа Сущенка благає про допомогу. Каже, що українського журналіста помістили до карцеру і знущаються з нього. Хімічна зброя на Донбасі. Українські розвідники перехопили дані, що свідчать про вбивчі наміри російських бойовиків на окупованих територіях. Декларуйте вчасно. Управління запобігання корупції Нацполіції підбило підсумки своєї роботи за 2018 рік. За словами співробітників, впродовж цього часу вдалося не тільки покращити професійну майстерність, але й налагодити комунікативний зв'язок із українцями. Зокрема, завдяки публікаціям на офіційному сайті та соціальних мережах. У 24 областях України на базі головних управлінь Національної поліції з керівниками відповідних підрозділів були проведені заняття з вимог дотримання антикорупційного законодавства. При цьому весь науковий матеріал, який нами був розроблений, наданий для використання в роботі. До того ж була розроблена пам'ятка, щоб будь-який поліцейський на районі мог оперативно використовувати для прийняття відповідної інформації і підготовки там до чергового етапу декларування, подачі суттєвих змін чи інших заходів і вимог, які передбачені законом України про запобігання корупції. Вартові закону ще раз нагадують, що декларації або ж зміни до відомостей про майновий стан українці повинні подавати вчасно, бо в інакшому разі законодавство передбачає суворі покарання. Не своєчасно подав, як наслідок, протокол, розгляд справи в суді. Задекларував недостовірну відомість в декларації, наслідок – кримінальна відповідальність, адміністративна чи дисциплінарна, в залежності від суми, яку не задекларував. Приміру, задекларував в розділі якісь відомості щодо отримання подарунку від друга, який в розумінні статті 1 Закону України про запобігання корупції не є близькою особою. Як приклад, до новорічних свят, на Новий рік телефона. Це порушення обмежень щодо отримання подарунків і тягне за собою також складання протоколу. Одразу три автомобілі, маршрутне таксі не розминулися на столичному академмістечку. Кажуть, усе через непрацюючі світлофори. На перетині вулиць через зіткнення одразу утворився великий затор. За попередніми даними, водій Toyota Camry рухався по вулиці Академіка Єфремова в бік бульвару Вернацького. У цей момент на перехресті з проспектом Академіка Паладіна не працювали світлофори. Чоловік за кермом Camry не помітив автомобіля Land Cruiser, тож той влетів в бік Camry. Від удару легковик відкинуло на пішохідну зону. Позашляховик, пролетівши ще кілька метрів, розвернуло на дорозі. Він задньою частиною влетів в бік Toyota Avensis, яка в свою чергу зачепила маршрутку. На щастя, в результаті аварії ніхто не постраждав, однак усі три легкових автомобілі отримали серйозні пошкодження. Місцеві додають, що непрацюючі світлофори на цьому перехресті не рідкість. Щонайменше кілька разів на тиждень, зокрема і в години пік, пристрої регулювання руху просто припиняють свою роботу. Чотирирічна Єва Дяченко потребує допомоги. Дитина народилася із вадою серця. Коли дівчинці виповнилося 2 роки, їй замінили клапан серця, а місяць тому лікарі у дівчинки підтвердили діагноз – дилатаційну кардіоміопатію. Обстеження проходили в кардіологічному центрі у Берліні та Київському кардіохірургічному центрі нових технологій. Єва терміново потребує пересадки серця. Врятувати життя дівчинці погодилися в Індії. Вартість операції – 140 тисяч доларів. Для рідних ця сума непідйомна. Батьки просять усіх небайдужих допомогти зібрати гроші на лікування Єви. Наразі вже зібрали 88 тисяч доларів, залишили ще 52 тисячі. Усі, хто має можливість допомогти врятувати життя маленької Єви, можуть перерахувати кошти на рахунок мами дівчинки, який ви бачите на екрані. Місяць у неволі. Поранені, але не зломлені моряки військово-морських сил, які 25 листопада стали заручниками Росії, не зустрінуть Новий рік та Різдво поруч зі своїми рідними. Натомість проведуть його в застінках кремлівських тюрем. Але навіть за тисячі кілометрів вони відчувають, що вдома на них чекають і борються за їхню свободу. Дуже важко переносили через те, що майже 20 днів не було ніякої інформації.
Біль, злість та обурення. Віктор Сорока уже місяць перебуває у такому стані, бо не знає точно, що з його сином. Василя росіяни незаконно захопили та відправили до СІЗО 25 листопада. Моряк уже місяць у російській неволі і за цей час лише раз зміг зателефонувати дружині. Після – жодного дзвінка, лише зрідка – листи. За останніми новинами, які ми маємо, це інформація від адвокатів. Вчора синові було знято гіпс з лівої руки, враження в нього лівого плеча. Не працює рука, але сподіваємося, що все буде добре. Захоплення 24 українців обурило світ. Росіяни нахабно протаранили наші судна на нашій же території, а потім ще й відмовилися визнавати моряків військовополоненими. Хоча усі вони публічно оголосили про свій статус, а значить судити їх за цивільними законами не мали права. Поранені. На чужині нині хлопці під психологічним тиском. І коли в Кремлі святкуватимуть і адвокати не зможуть прийти у СІЗО, українцям буде не солодко. И в ходе декабря неоднократно моряки заявляли, что к ним приходили оперативники ФСБ. С некоторыми проводилась внутрикамерная разработка, то есть когда с ними общался заключенный, с которыми они сидят. И это происходило в форме таких бесед, что лучше признать вину, лучше оговорить себя. Признайте вину и поедете домой. Ну, естественно, это обман. И, естественно, все адвокаты наши проинструктировали своих моряков о том, что подобные разговоры без адвокатов вести нельзя. Щоби звільнити бранців, Україна звернулася до світу. Російську агресію засудили в Генасамблеї ООН, ухвалили спеціальну резолюцію. А українці вимагають більшого. У соцмережах запустили флешмоб, що закликає закрити прохід для російських кораблів у європейські і американські порти. А ще українці закликають не забувати про бранців. Кораблик на ялинку. Ось такий уже всесвітній новорічний флешмоб організували у Фейсбуці. Закликають прикрасити свої домівки і ялинки жовто-блакитними паперовими корабликами. Не забули про полонених і побратими. На офіцерському балу морські піхотинці нагадали, що на місці українських військових може бути будь-який захисник. І важливо тиснути на Кремль, аби звільнити бранців з полону. Сьогодні ми нашу ялинку прикрасили щовниками з прізвищами моряків, моряків-героїв, які потрапили в полон під час переправи в Маріуполь. Внаслідок штурму російськими військами. Хлопці, знаєте, ми вас завжди підтримуємо, ми завжди з вами і чекаємо вас вдома, ніколи ми вас не залишимо в біді. І вони знають, у відповідях на сотні листів бранці пишуть, що почуваються зле, але їх неабияк підтримує те, що українці їм пишуть. Не хочеться, щоб про нас забували, адже 24 людини сидять просто так у СІЗО іншої країни. А усі ці люди – військові, вони служать народу України. Хочеться, щоб народ пам'ятав. Сьогодні трошки стало легше, але тільки в тому плані, що є трохи інформації. А так дуже переживаємо за долю наших дітей. Новини, правда, тут. Рік без звільнення полонених. Саме стільки часу, попри всі спроби, Україна не може повернути додому своїх громадян, визволивши їх із застінок Кремля. Росія повністю ігнорує всі домовленості і заклики міжнародних партнерів. Володимир Путін почав використовувати бранців як елемент шантажу, заявляючи, що з нинішньою владою розмовляти про обмін не буде. Натомість рік тому, 27 грудня, додому повернули 74 наших хлопців. Бойовикам віддали 233 людини. Це був поки останній і найбільший обмін полоненими за час війни на Донбасі. Тоді у список на обмін потрапило і прізвище релігієзнавця Ігоря Козловського. Він провів в полоні 700 днів. Як завжди, спокійний і світлий Ігор Анатолійович виходить із роботи. В Інституті філософії він працює лише з лютого цього року. В новому місті на новій посаді науковець змушений був почати новий шлях після полону. Йому часто доводиться говорити про болюче, а щоб відновити сили, він любить прогулятися Володимирською гіркою. Це його місце спокою. Тут стоїть пам'ятник Володимиру, князю, який хрестив тоді ще 988 році киян. І взагалі тут затишно, тут в центрі міста, але все ж таки є такий спокій. А от 27 грудня рік тому настрій Ігоря Козловського та 70 інших полонених був зовсім іншим. Розповідає, більшість хвилювалися до останнього, думали, щось піде не так, і їх знову повернуть до СІЗО та підвалів. Тебе вже везуть на волю, в тебе вже начебто навіть документи є, що ти вже звільнений. Але ж ти знаходишся в умовах цих автозаків, навколо тебе ворожі люди, да, з автоматами.
камінь із серця впав, коли прибули на місце обміну на окупованій території і побачили Ірину Геращенко. А коли пересіли в наші автобуси і заїхали на територію вільної України, до сліз розчулилися. Коли ми вже побачили синьо-жовтий прапор, да, сльози на очах, і ти зрозумів, що все, це позаду залишилось, починається нове життя. У неволі Ігор Анатолійович пробув 700 днів. Викладача Донецького національного технічного університету бойовики затримали наприкінці січня 16-го і звинуватили у нібито незаконному зберіганні вибухових речовин. А згодом так званий суд аргументував арешт Козловського, що він особливо неблагонадійний громадянин, бо мав контакти з членами партії «Свобода». Науковець побував у СІЗО і підвалах так званої ДНР в одиночних камерах. Говорить, психологічний тиск може бути навіть страшнішим за фізичний. Коли повернувся після перших катувань, да, скривавлений. Перша моя думка була, що я не боюсь померти. І що, а якщо я не боюсь померти, то вони вже мене не дістануть. Але я ж повинен жити, тому що я боржник любові. Я люблю своїх рідних, близьких, друзів, Україну. В одиночних камерах та так званих камерах смертників дехто з бранців навіть замислювався про суїцид. І Ігор Козловський неодноразово їх розраджував. Найголовніше, каже, повернути людині сенс життя. Я не просто викладач, я і вчитель. І це дозволяє бачити людей, бачити його стан, бачити його межу. За цей рік Ігор Козловський побував у 8 країнах, виступав у парламентах і скрізь розповідав про свій досвід. Адже прогулюючись у спокійному Києві, куди переїхала уся його родина, він пам'ятає, що на його окупованій батьківщині, в підвалах так званих ДНР і ЛНР, у камерах смертників перебувають українські політв'язні. Про них не можна забувати, і їх треба визволяти. Новини, правда, тут. Українського журналіста Романа Сущенка помістили до карцеру і знущаються з нього. Про це повідомила повноважна Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Омбудсвумен дізналася про нелюдське поводження від дружини Романа, яка, зокрема, розповіла, що політбранця змушують прокидатись раніше усіх в'язнів, у нього одразу забирають постіль. За словами Денісової, Україна вже звернулася до уповноваженого з прав людини в Російській Федерації Тетяни Москалькової з вимогою негайно з'ясувати підстави запроторення Сущенка до карцеру. Права українська омбудсвумен закликає якомога швидше відновити. Нагадаю, останнім вироком російської Феміди Романа Сущенка засуджено до 12 років колонії суворого режиму. В рамках сфальсифікованої справи його обвинувачено в шпигунстві та роботі на українську розвідку. Росія має намір застосувати хімічну зброю на Донбасі. Повідомили про це в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Там кажуть, що зафіксували низку розвідувальних ознак, що вказують на підготовку росіян до диверсії із застосуванням смертоносних отруйних речовин. За даними розвідників, під прицілом захоплена частина Донбасу. Мета – знищення якомога більшої кількості людей серед цивільного населення. Представник військової розвідки Вадим Скібійський зазначив, що запланована спецоперація росіян надалі в ЗМІ Російської Федерації позиціонуватиметься, ніби це українська сторона застосувала хімзброю в самопроголошених республіках. Додам, наразі вже відомо, що на початку грудня на окупованій території Донбасу прибула група російських фахівців із хімічних, бойових і отруйних речовин. Окрім того, противник підвищив готовність російських окупаційних військ до дій в умовах хімічного забруднення. А самі ж військовики отримують засоби індивідуального захисту. Режим новорічної тиші під звуки гранатометів. Попри святкове перемир'я, про яке командування об'єднаних сил оголосило напередодні, бойовики не припиняють гатити по позиціях наших військових. Основні удари були зосереджені на Горлівському напрямку, зокрема по селищу Залізне. У нашому штабі оголосили, що разом з досягнутими домовленостями про режим тиші, командування об'єднаних сил залишає за собою право застосовувати чергові вогневі засоби в разі загрози життю та здоров'ю військовослужбовців та мирного населення. Відбиття нападу противника на позиції українських військових, захист об'єктів військової та цивільної інфраструктури, які знаходяться під охороною та обороною об'єднаних сил, з метою недопущення втрат серед особового складу, попередження терористичних актів, спроб насильницького заволодіння зброєю, бойовою та іншою технікою, повідомляють в штабі.
У 2020 році консульство України почне працювати в польському місті Вроцлав. Повідомив про це посол в Польщі Андрій Дещиця. Зауважив, що такі заходи – реакція на збільшення кількості українських мігрантів в цій країні. На сьогодні близько 1,5 мільйона наших громадян працюють в польських містах. Дипломатична логістика вибудована таким чином, аби відстань між українськими представництвами в Польщі була не більшою, аніж 200-250 кілометрів. Наступний рік стане підготовчим, аже в 2020-му консульство вдасться запустити. Також Андрій Дещиця розповів про плани відкриття почесного консульства в місті Катовіце та про пошук кандидата на почесного консула в місті Кельце. Якщо усе вище згадане вдасться втілити в життя, залишиться лише два воєводських центри, де немає українських консульських осередків – Білосток і Ольштин. Тим часом у Міністерстві соціальної політики підрахували точну кількість українських трудових мігрантів. На постійній основі за кордоном перебуває 3 мільйони 200 тисяч українців. Число заробітчан може сягати й 7 мільйонів, оскільки є ті, хто виїздить працювати на кілька місяців. Водночас, за словами міністра закордонних справ Польщі Яцека Чепутовича, на польську економіку працюють 2 мільйони українців. Однак, за оцінками Національного банку України, 2019-му інтенсивність трудової міграції з України до Польщі має знизитись. Корупція – це той чинник, який не давав Україні розвиватись в 2018 році, і, схоже, ситуація не покращиться і наступного. Адже в країні досі в різних сферах залишаються компанії-монополісти, і регулювати це чиновники не поспішають. Так днями члени антимонопольного комітету вирішили, що ТЕК працює законно, і під ялинку зробили подарунок власнику Рінату Ахметову. Закрили розслідування про монопольне становище його енергохолдингу, при тому, що ДТЕК контролює 85% видобутку вугілля в країні. Прийнято рішення закрити провадження у справі. Відтепер офіційно ДТЕК Ахметова не монополіст на ринку електроенергії в Україні. Антимонопольний комітет проголосував за те, щоб закрити справу проти холдинга-олігарха. Це рішення підтримали 5 членів комітету з 6. Рішення парадоксальне, бо комітет визнав, що компанія ДТЕК та державний енергоатом домінують на ринку електроенергії. Але аж такого впливу на нього не мають, бо все, мовляв, вирішує держава. Вони не мають впливу на визначення обсягів та ціну реалізацію продажу своєї виробленої електричної енергії. Ахметівський ДТЕК – одна з найбільших енергетичних корпорацій у Східній Європі. Вона контролює 75% ринку всієї теплової генерації в країні і 85% видобутку вугілля, яке спалює на власних ТЕС. Отримати при цьому довідку про те, що ти не монополіст, без згоди Банкової така компанія просто не могла, переконаний нардеп Сергій Лєщенко. Очевидно, що якщо з одного боку адміністрація президента призначає керівника регулятора енергетики Вовка, колишнього співробітника компанії «Рошен», який створює, наприклад, «Роттердам Плюс», а другою рукою контролює антимонопольний орган, який каже, що монополії не існує, і ці люди теж пов'язані з адміністрацією президента і з Порошенка, то ми маємо просто такий замкнутий цикл корупційного збагачення, знаєте. Вони самі собі виписують довідки про те, що вони чесні перед законом. Якби компанію Ахметова таки визнали монополістом, їй довелося б сплатити штраф 10% від виручки усіх компаній, а це майже 50 мільярдів гривень. Натомість розплачуватися і далі доведеться платникам податків. Ми маємо в Україні найвищу ціну вугілля при найнижчих зарплатах шахтарів. Ми маємо наслідок такий, що тарифи вугільних електростанцій в нас на 40% вище, ніж в Європі, на 75% вище, ніж в Росії. Причому якість вугілля в нас, екологічна якість, екологічні вимоги надзвичайно низькі. У кінцевому підсумку хитромудрі схеми на кшталт Роттердаму і складно вираховані тарифи лягають на плечі кінцевих споживачів. Від зростання тарифів у найближчому майбутньому українців не врятує навіть перехід до ринку вільного ціноутворення, що має відбутися улітку 2019-го. 30% виробництва електричної енергії – це компанія ДТЕК, і 50% виробництва електричної енергії – це компанія «Енергоатом». Сукупно там з афілійованими компаніями вони двоє займають біля 90%. Тобто зрозуміло, що їм легко домовити, зрозуміло, що недостатньо конкуренції, і зрозуміло, що на такому монополізованому ринку за все заплатить споживач. Лише цього місяця це вже друга перемога ДТЕКу. За кілька днів до Нового року нардепи теж зробили Ахметову подарунок. Відклали старт аукціонів на зелені тарифи аж до 2020 року. А влітку скандальній формулі «Роттердам Плюс» дозволили проіснувати ще рік, щоб найбагатша людина країни стала ще трішечки багатшою. Новини «Правда тут».
Одразу три чинні українські міністри сьогодні святкують день народження. Зокрема, 43-річчя відзначає міністр інформаційної політики Юрій Стець. Український політик і журналіст народився в Чорткові Тернопільської області. Деякий час тому стало відомо, що він має серйозне захворювання – епілепсію. Рік тому через це навіть збирався покинути свій пост. Однак ні раптові напади, ні тривале лікування не вплинули на посадові обов'язки. З днем народження також продовжують вітати сьогодні міністра культури Євгена Нищука, якому виповнюється 46 років. Відомо, що український актор театру і кіно, народний артист України, народився в Києві. Попри міністерську посаду і рядові зобов'язання, Нищук продовжує грати в театрі. І третій іменинник – очільник Міністерства молоді та спорту Ігор Жданов. Йому виповнився 51 рік. Український політик родом з Вінниці, міністром ще за часів Арсенія Яценюка став, у новому уряді Володимира Гройсмана продовжує опікуватися українським спортом та молоддю. 64 мільйони євро на водопостачання українського Маріуполя виділить Франція. Щодо цього обидві країни мають підписати міжурядову угоду про надання кредиту. Кабінет міністрів вже схвалив відповідний проект документа. На погодження паперів уповноважено міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб Вадима Черниша. Кредитні кошти, які надасть Франція, покриють 100% проекту з водопостачання Маріуполя. При цьому 70% товарів і послуг для реалізації закуплять у французької сторони. За решту капіталу придбають українські або іноземні товари. Ініціатори проекту кажуть, що схема водопостачання Маріуполя, яка працює зараз у місті, застаріла і потребує ремонту та модернізації. 500 нових розв'язок і 1000 переходів. Про такі масштабні плани на 2019 рік повідомив голова Державного агентства автомобільних доріг Славомір Новак. Каже, що працівники його відомства ще мають облаштувати 5000 острівців безпеки та 1000 освітлених пішохідних переходів. Він підкреслив, що ми чи не єдині в Європі маємо незалежне забезпечення фінансування для покращення безпеки дорожнього руху. Будівництво в Укравтодорі наступного року проведуть за рахунок 5% від надходжень з акцизів до дорожнього фонду. Окрім того, Новак нагадав, що в Україні будуть облаштовувати інтелектуальну транспортну систему, щоб автоматично штрафувати за швидкість і боротися з перевантаженими фурами. Обід за трохи більше, ніж 11 гривень. У школах країни саме на таку суму готують дітям у школах. Перше, друге та компот. Все повинно бути без шкоди для здоров'я та приготовано у відповідних умовах. Ревізію шкільними закладами престолично Києво-Святошинського району здійснили наші журналісти. Вони перевірили, як годують дітей в школах та чи дотримуються на кухні санітарних норм. Міфи та реальні шкільної їдальні. Дізнавайтесь уже за мить. На цих буцімто відзнятих у школах кадрах видно продукти харчування, якими годують дітей. Аби зрозуміти, чи дійсно у навчальних закладах такі жахливі умови, наша знімальна група відправилась інспектувати школи Києво-Святошинського району. Голова Києво-Святошинської РДА запевнила, приховувати нічого і перешкоджати журналістам у доступі на кухню не буде. Школу, в будь-яку їдальню ви можете самі провести журналістське розслідування. Ми будемо вам сприяти, щоб всі двері вам відкрилися в цьому питанні і показати дійсно об'єктивну ситуацію, і щоб ця ситуація була прокоментована не якимись фейковими користувачами Фейсбуку, а дійсно посадовими особами. Почали із Гатного, де нас зустрів директор. Микола Проць без заперечень впустив до школи знімальну групу і пояснив, яка зараз ситуація із харчуванням у його школі. А зараз все завозять продукти нормально, питань немає, діти не їдаються, зараз завозяться продукти. Ми будемо в їдальні зайдете подивитись, холодильники, все буде нормально. Безперешкодно вдалося потрапити в їдальню. Шеф-кухар цієї школи запевняє, їй ховати нічого, адже на її кухні порядок і готується все відповідно до зазначених норм. Кожний день готую щось нове, в мене меню не повторюється. Щоб менше говорити, можна подивитися журнал готової продукції. Кожний день, якщо не плов, то варена курка до любої каші. Супи кожний день, тому що діти люблять. Кухарі запевняють, продукція завжди свіжа. Кожен холодильник підписаний, а продукти зберігаються тільки за спеціально відведеної температури. Тут окремі холодильники та навіть кімнати для продуктів. М'ясо разом із овочами тут не зберігають. А скільки часу треба, щоб використати ковбаску? 72 години. Ага, і ви все прямо використовуєте?
Ну і ще завтра я віддам за завтрашній день. Ось написано, що ковбасні вироби. Ні гнилої цибулі, ні просрочених продуктів на кухні та на складах немає. Аналогічний порядок і потрібні документи на продукти ми побачили і в Боярській гімназії. Тут безкоштовно харчується 823 дитини. Сума на одного учня в день складає 11 гривень 85 копійок. В принципі, всі продукти, які потрібні в цій сумі для дітей, є. А також у нас на базі початкової школи працює 8 груп продовженого дня. Там, де харчування на основі платних послуг, і там харчуються батьки, платять по 16 гривень. Також у школах передбачено харчування пільговиків. Незалежно з молодшої чи старшої школи, вони їдять безкоштовно. У Боярській гімназії теж за умовами зберігання продуктів слідкують. Ось, будь ласка, кожен холодильник для миття і градусників, ось, будь ласка. А гнилої цибулі, яка так наробила галасу, тут не буває. На сьогоднішній день суха і не пророс. А проблеми із постачанням продуктів були тільки кілька днів на початку навчального року. Тоді змінювалась система забезпечення харчування. Поки тривали врегулювання закупівель, в школі і виникла затримка. Однак зараз нова система дає свої плоди. Шлях, по якому пішов наш район в організації харчування, він унікальний не тільки тим, що багато коштів, багато дітей, а й тим, в якій формі це робиться. Мова йде про започаткування в цьому районі новітньої спеціальної програми, де комунальна установа виступає виконавцем у забезпеченні харчування шкіл. На це з бюджету було виділено і окремо кошти. До нас звертаються із інших територій для запозичення досвіду. Два райони міста Києва зверталися. Розкажіть, покажіть, як у вас документи. А Вишнівська школа номер 1, якій нібито не вистачало кадрів та продуктів, із ситуацією впоралась. Місця для їжі, звісно, не вистачає, але з ситуації намагаються знаходити вихід. Зараз ніяких питань в мене немає. Необхідно добудовувати приміщення, розширювати його. Тому що цей обідній зал, він розрахований на 90 посадкових місць. Ми саджаємо тут 136. Для того, щоб нам встигнути. На кухні тут теж встигають. Не дивлячись на маленькі площі, діти голодні не лишаються. А в Боярській номер 3 і взагалі дітей частують і саморобною випічкою. Як і в інших школах, на всю продукцію тут мають відповідний документ, в якому зазначається дата привозу та термін придатності продуктів. Тут обов'язково сертифікати, у нас без сертифікатів нічого не приходить. Все у нас, да, ви знаєте, просто у нас в комбінаті відносяться поварі дуже щепетильно, щоб був порядок, тому що нікому не потрібно неприємності. Головне для цих поварів, щоб діти не були голодні, а малечий із задоволенням частує обідами. Є котлети віддальні, люблю їсти. Ну, суп ще, ну і кашу. Я люблю їсти борщ в їдальні. Який? Український. Колбасу, суп я не їм, тільки коли заставляють. А чому? Керівництво комунальної установи, що й займається безпосередньо процесами забезпечення харчування в районі, запевняє, проблем чи затримок постачання немає. З району виділяється чимала сума, тому все вчасно і завжди свіже. Дуже положительно, все нормально. Були якісь определені складності в процесі проведення тендеру, але на сьогоднішній день проблем немає. Всі продукти свіжі. А нарікання на харчування зі сторони ЗМІ, що нещодавно зробили буцімто спецрепортаж, називає провокацією місцевих чиновників. Я вважаю, що це чисто політичний заказ. Я так думаю, що тут телеканал, так називаємий, який представлений в Фейсбуці, ну, це якась політична ігра. Тож, за новою системою, у Києво-Святошинському районі годують дітей. Тут безкоштовно харчуються діти молодших класів та учні пільгових категорій. Ми єдиний район, який виділяє фінансування на харчування дітей перших, четвертих класів, а також пільгових категорій. Я знаю, що ще є в якомусь із міст така практика. Ми цю практику продовжуємо далі. Сьогодні в нашому бюджеті ми проголосували і виділили фінансування для того, щоб продовжувати харчувати наших дітей. Вже з нового року можуть підняти і суму грошей на одну порцію. Керівництво району тримає ситуацію на контролі, аби подібних ситуацій із затримками постачання не виникало. Новини «Правда» тут. Тим часом у Боярці стався підпал даху комунального підприємства «Шкільні їдальні». Керівництво Києво-Святошинського району обурене зухвалим вчинком, однак на подібні провокації реагують спокійно. Чиновники називають це черговим підбурюванням зі сторони опонентів і запевняють, що у них нічого не вийшло. Адже бухгалтерія і склади, де зберігається їжа, не постраждали. На щастя, і серед працівників без жертв.
Після приємних святкових застіль зазвичай настає важке завтра. У всіх різні методи боротьби з головним болем та похміллям. До того ж, свята колись закінчуються і невдовзі потрібно знову виходити на роботу. Тож, як українці борються з наслідками гучних вечірок? Дивимось. На дворі мінус, а настрій святковий. Щоб остаточно не змерзнути, українці на ярмарках горілчани купують казанами. А ось як подолати похмілля на ранок, у кожного свій рецепт. Ми обрали топ-3 від народу. Секрет від похмілля? Звісно, домашні огірочки, сама закриваю. Рассольчик, геп і хорошо. Чоловік. Я то глінтвенчик. Чи не нашкодять такі рецепти від похмілля організму? Запитуємо у лікаря-дієтолога. Є мнення, що от рассольчик, огурчик соленый – це класно. Да, огурчик може допомогти, але він поки знаходиться в кишечнику, він тащить на себе воду і фактично очищає кров. Але якщо випити рассол, він всасується швидко в кров, соль держит воду в крові, увеличується об'єм крові і опять нагрузка на ту же сердечно-судинну систему. Наступний рецепт ми чули рідше і частіше саме від чоловіків. Бутылку пива. На самом деле пиво не завжди йде. Можна чим напився, тим і похмиляєшся. Запускається робота печені, все здорово. Печень починає працювати по-другому, проводить жорстко, швидко детоксикацію крові, чоловіку стало хорошо, но. Вот на это хорошо, начинается вторая, потом третья стопка, а потом перебор, и на следующий день все повторяется по новой. И останнє, як виявилось, найбільш популярний серед українців. Бульончик куриный уточком, лучше всего. Вот ни вино, ни водка, ничего, вино, бульончик куриный. Можно какой-то овощной супчик, постный борщ можно съесть, можно выпить кефирчик. То есть такие простые продукты в переваривании, которые легко будут идти по пищеварительной системе, самое главное, они содержат жидкость, которая легко попадает в кровь и также быстро удаляется через почки, выводя вот те токсины, которые остались. А ще лікарі радять розпочинати святкування не з салатиків, а з м'ясних страв. Так вашому організму буде легше сприймати алкогольні напої. Головне – вживати все з розумом. Ми з похміллям не боремося, тому що ми не п'ємо багато. А вже після святкових вихідних днів наступають буденні, робочі. Налаштувати себе психологи радять теж завчасно. Почати ложитися спати. Обычное для себя время хотя бы за день-два до выхода на работу. Пить побольше воды, есть фрукты, овощи. Вот если вы уже вышли на работу, в первый день не старайтесь сразу сделать все, что вы не успели доделать за прошлый год. Несколько раз в день желательно сделать перерыв 10-минутный, пообщаться с коллегами, поделиться впечатлениями. А ще психолог радить влаштовувати собі свята незалежно від дати. Новини, правда, тут. Ми продовжуємо говорити про головні події суботи 29 грудня. Серед іншого – далі. Які політичні вподобання німців напередодні Нового року? Втрата серед відомих світових літераторів. А також яка подія трапилася одразу в двох найпопулярніших зоопарках Європи. Не пропустіть, буде цікаво. Рейтинг Ангели Меркель в Німеччині, схоже, став танути на очах. Новий лідер Християнсько-демократичного союзу Аннегрет Крамп-Каренбауер обійшла канцлера за популярністю серед німецьких політиків. Крамп-Каренбауер підтримують 58% респондентів, що підняло її на другу сходинку рейтингу. Зважу, процентний показник за останні три місяці зріс на 16 пунктів. Меркель займає третє місце з рейтингом 48%. А от лідером народної популярності може похизуватись президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайєр. Нагадаю, на початку грудня Крамп-Каренбауер змінила на посаді голови Християнсько-демократичного союзу Ангелу Меркель, яка керувала партією 18 років. Ізраїльський письменник Амос Оз помер на 80-му році життя. Дочка письменника Фаня написала в соцмережі, що її батько відійшов на той світ від раку. Останнім часом стан здоров'я чоловіка різко погіршився. Писати Амос Оз почав ще в 60-ті роки. Твори письменника видані на 38 мовах 36 країнах світу. Його роман «Мій Міхаель» включений Міжнародною асоціацією видавців у список 100 найкращих романів 20-го століття. У 1997 році президент Франції Жан Ширак нагородив Оза орденом Почесного легіону. У 2009 році Амос Оз вважався основним претендентом на Нобелівську премію з літератури, але в результаті нагороду здобула німецька письменниця Герта Мюллер. У 2015 році Наталі Портман зняла за його романом повість про любов і пітьму одноіменний фільм. За життя Оз відзначився активною політичною позицією, виступав за вирішення ізраїльсько-палестинського конфлікту шляхом створення двох держав для двох народів.
Землетрус, який стався сьогодні вранці в морі Сулавесі, не викличе цунамі. Заявила про це влада Індонезії та Філіппін. Магнітуда поштовху, епіцентр якого знаходився за 196 кілометрів на південь від філіппінського міста Давао на острові Мінданао, оцінюється в 7,2 пункти. Жителі міста відчули підземні поштовхи ґрунту і тому вибігли зі своїх будинків. Даних про руйнування жертви не надходило. Відразу після землетрусу в Індонезії, на Філіппінах і Палау було оголошено попередження про цунамі, яке вже буквально за 2 години скасували. Кажуть, що ймовірні хіба що незначні коливання в самому морі. Більше про ситуацію на міжнародній арені розкажуть мої колеги далі в огляді. Шестеро людей загинули внаслідок серії потужних штормів, що призвели до снігових заметів, а також до потужних злив та загрози повені у США. У північній і південній Дакотах, Небрасці і Міннесоті випало до 30 сантиметрів снігу. До того ж, за прогнозами синоптиків, сильні опади очікуються й у регіонах далі на схід. Водночас майже 300 міліметрів дощових опадів спостерігалися в окремих районах південних штатів Луїзіана і Місісіпі, де місцева влада вже оголосила про стан надзвичайної ситуації у зв'язку із загрозами повені. Потужні шторми в центральній і південній частинах Сполучених Штатів спричинили серйозні проблеми для людей, що подорожують країною впродовж новорічних та різдвяних свят. Адже багато авіарейсів затримуються або й взагалі скасовані. Окрім цього, очікуються суттєві перебої в роботі аеропортів у Нью-Йорку, Філадельфії та Атланті. МНС Російської Федерації повідомляє, що на штольні відкритого типу гірничо-добудовному підприємстві в селищі Многовершина Хабаровського краю після сходу лавини під снігом опинилося 11 осіб. Спочатку під лавину потрапила одна людина, пізніше зійшла ще одна лавина і накрила ще 10 людей, які намагалися врятувати свого товариша. За попередніми даними, при сході лавини загинули 2 людини, доля ще 2 залишається невідомою. Наразі на місці події продовжуються рятувальні роботи. У зв'язку з цим місцева влада оголосила в районі сходження лавини режим надзвичайної ситуації. Троє в'єтнамських туристів і один єгипетський гід загинули в результаті вибуху на дорозі, якою рухався туристичний автобус. Ще близько 10 осіб отримали поранення різного рівня складності. Подія трапилася в 4 кілометрах від єгипетських пірамід в Гізі, звідки поверталися туристи. Наразі жодна з терористичних угрупувань, що діють на території Єгипту, не взяла на себе відповідальність за те, що трапилося. Як відомо, на узбіччі дороги заклали бомбу, що спрацювала, коли повз проїжджав туристичний автобус. Серед постраждалих водій автобуса, а також 9 туристів з В'єтнаму. Як стало відомо, туристи поверталися зі звукового і світлового шоу, що відбувалось неподалік пірамід, яке вони відвідали вдень. Усього в автобусі було 14 туристів та єгипетський гід і водій. Землетрус у 7,2 бали стався неподалік від філіппінського острова Мінданао, що розташований на сході держави. Про це повідомили у місцевій геологічній службі. Трусануло в 196 кілометрів від міста Давао. Осередок землетрусу залягав на глибині 49 кілометрів. Даних щодо потерпілих наразі не надходило. На конкурсі краси «Міс Африка», що відбувся у місті Калабар, перше місце посіла 24-річна Доркас Касінде з Конго. Крім титулу, вона отримала 35 тисяч доларів і новенький джип. Корону вручала королева краси з Ботсвани, яка перемогла на конкурсі «Міс Африка» у 2017 році. Опонентка, фіналістка конкурсу «Міс Гранд Інтернешнл» Клара Соса втратила свідомість на сцені після того, як оголосили переможницею не її. Також під час церемонії нагородження у переможниці конкурсу краси «Міс Африка» загорілася перука. На неї посипалися іскри, що випускалися піротехнічними пристроями на сцені. Дівчина ж не відразу відчула вогонь на голові, проте ведуча церемонії і кілька людей врятували її, стрибнувши на сцену. Швидко усунули загоряння, після чого захід продовжився. У римському зоопарку знайшли прихисток 18 африканських пінгвінів. Рідкісні морські птахи прибули до вічного міста із зоопарків Турина і Брістоля. На новому місці їх зустріли більш ніж достойно, спеціально облаштувавши майданчики з врахуванням природних потреб цього виду. Пінгвінів перевезли в поліпшені умови по лінії Європейської програми з охорони зникаючих видів. І координатори стежать за тим, щоб створити своїм підопічним оптимальні умови для розмноження.
У надії на потомство в Рим привезли 9 самок і 9 самців. Африканських пінгвінів також називають чорноногими. Ареал проживання цих морських птахів включає південне узбережжя Африки. Вони часто мішень мисливців, які добувають жир і пух. Наразі в світі залишилося не більше 140 тисяч таких особин. Влаштувати новорічне диво для безпритульних тварин закликають в Черкасах. Там в зоомагазинах та ветклініках встановили ялинки, на яких замість іграшок – фотографії собак та котів, для яких шукають родину. Відвідувачі можуть обрати собі домашнього улюбленця або ж залишити для тварин під ялинкою смачний новорічний сюрприз. У нього нет дома, он сирота. Смотрите, какой чудесный мальчик. Кирюшка. Чотиримісячний котик Кіра шукає собі люблячу родину. Щоб пришвидшити цей процес, волонтери повісили її фото на ялинку здійснення бажань. І такі ялинки встановили у більш ніж 10 черкаських зоомагазинах та ветклініках. Продавці кажуть, ялинка справді притягує погляди людей. Цікавляться, як можна допомогти. Ми пропонуємо придбати корм або, може, вже як дуже класно хочуть допомогти, взяти додому до себе релакс, як ми кажемо, море позитив. Під Новий рік всі мрії повинні здійснюватися не лише в людей, але й в наших маленьких улюблених. Акцію започаткували зооволонтери. Кажуть, безпритульних тварин у Черкасах сотні. І місця у притулках для всіх не вистачає. Тих, кого забирають під опіку, лікують, відгодовують та віддають у родину. Але новий дім для чотирилапих знайти вкрай складно. Цель нашей акции – это поиски дома нашим бездомным животным, которые находятся в приютах, на домашних передержках, ну и сбор помощи, корма, всякие принадлежности, обработки, ветеринарные препараты. Поддержали акцию многие участники – это владельцы магазинов, сети зоотоваров, клиник, ветаптек. Хто не може взяти тварину додому, у магазині пропонують придбати для них новорічний подарунок – їжу чи ліки. Вони підуть для потреб приватних невеличких притулків і тимчасових домашніх перетримок тварин. Добрий день, я хотіла взяти участь в акції «Допомогти тваринам». Я пропоную вам придбати якийсь корм, можна сухий, можна в консервах, коту, собакам, так, як вам зручніше. Анастасія також вирішила допомогти бездомним котикам, планує купувати щось для них щотижня. Зараз придбала та кладе під ялинку корм. На мій погляд, безпритульні тварини дуже потребують нашого захисту і підтримки, але оскільки я живу в гуртожитку і навчаюсь, я не можу взяти тварину до себе. Ну, я вирішила хоч якийсь внесок зробити, допомогти їм і придбала корм. Ялинки здійснення бажань стоятимуть у магазинах до середини січня. Зооволонтери сподіваються прилаштувати якнайбільше тварин. Усі вони з паспортами та щепленнями зараз у притулках та на перетримці. Але всі чекають на люблячу родину. Новини, правда, тут. Не тільки римський зоопарк може похизуватися поповненням, а й берлінський. Зовсім нещодавно в тамтешній парі білих ведмедів народився малюк. Ведмежаті всього 2 дні від народження, стать малюка поки що невідома. За словами доглядачів, ймовірність виживання становить всього 50%. Незважаючи на всі запобіжні заходи, існує великий ризик інфекцій. Однак жителі Берліна сподіваються на новорічне диво, і поки що малюк почуває себе добре. Якщо все мене добре, решту зими малюк білих ведмедів проведе разом з мамою в берлозі. Таким видався останній робочий день 2018-го. Далі кілька днів святкових приготувань, власне, зустріч Нового року. У цей час вмикайте наш телеканал, аби знати, чим найбільше здивував цей рік і чого варто очікувати від року нового. До зустрічі!